Копенгаген був не проти підписати цю. Карамоко грає ліворуч на Дараміда. Це матчі чемпіонату Португалії так і діють. Взяти, відказатися від всіх. Ліворуч на Салаха, сам робить забігання Жуель Матіп. Салах проходить Канцело. Чарка се декланшезе у фазу перикуласа. Салах, дінос камет, Салах, Салах! Соперник. Морин Гибс Уайт. Дар Сити вря с къщите група. Ти кеш. Там я Реми Пину. След като си повина. Ельнини. Джака, здорово. Потеря. Зек Стифен, жалът ня пръсъм до Ери Макирди. Е фалта. Е, а прима. Алчти нотари. Кеслар. Дебройна и Силва у средней линии, но опять Грилиш. Olha a três aquecer, mas não há três iguais, digamos assim. Olha a três. Da из Манлиги, то есть из-за пределов четырех. Perder Grealish. E depois muito Mateta. Consegue segurar. É положение по загрозе. Салах на правом фланге. Вышел до штрафного майданчика. Прошел Канцелу. Удар! Хто б команду не очолював? Клеверлі. Дені. Він не центр форм. Сен-Мак в останньому турі застановили. Можливо, там. For Manchester City starting to open up.